Відбирають бутерброди. Британські водії вантажівок не можуть перевезти через кордон навіть узятий в дорогу перекус. І винен у всьому Брекзит. Як велика політика посадила далекобійників на голодний пайок, розповість Олена Абрамович. Ці кадри з сюжету нідерландського телебачення облетіли світові ЗМІ. Паром із Британії прибуває в порт Роттердама. Під час митної перевірки пасажирів, більшість із яких далекобійники, конфіскують бутерброди. У вас м'ясо в усіх бутербродах? Так. Ну тоді ми збираємо їх усі. Справді? А можна просто м'ясо забрати і залишити мені хліб? Ні, все буде конфісковано. Ласкаво просимо у Брексит, пане. Мені шкода. Нові правила набули чинності 1 січня. Перехідний період Брекзиту завершився, і тепер усі, хто їде до ЄС, повинні або з'їсти свій перекус до кордону, або викинути, кажуть нідерландські митники. Це риба? Так. Вибачте, але риба заборонена. Тепер смітники на митному контролі переповнені упаковками їжі з написами «Зроблено у Великій Британії». Через Брексит більше не можна ввозити до Європи деякі продукти, як-от м'ясо, фрукти, овочі, рибу тощо. Керівник митниці на паромному терміналі Хук-оф-Холланд заявляє, кілька тижнів і до нових правил усі звикнуть, хоча це не гарантує зникнення черг. Поки що вони тут невеликі, бо багато виробників намагалися встигнути перевезти якнайбільше товарів до нового року. Наразі потік невеликий, але, звісно, ми очікуємо, якщо коронавірусні обмеження будуть скасовані, кількість подорожувальників зросте, і час очікування теж може збільшитись. А це вже митниця у французькому Кале. Тут уже відчули, що таке чекати довго. До Брекзиту перевезти товари з Лондона до Утрехта через європейський тунель було справою кількох годин. Тепер доводиться чекати добу чи навіть більше, доки пропустять на європейську землю. Це жах. Ми тут із позавчорашнього вечора. Нас відправили робити тест. Згідно з правилами, у нас мали би бути митні документи, але ніхто про це не знав. Нас просто направили прямо в тунель і сказали, що митниця розташована біля тунелю. Тут у нас попросили папери. Тепер сидимо, чекаємо своїх документів. Паперова тяганина – головна причина затримок. Брюссель та Лондон домовились працювати без жодних митних зборів чи квот. Проте формальних процедур відповідності товарів до європейських стандартів ніхто не скасовував. І багато водіїв виявилися до цього не готовими. Чесно кажучи, тепер хочеться просто зупинитися в Англії і нікуди не їхати. Це все надто складно, забагато процедур і запитань. Нас ніхто до цього не підготував. Не підготували, бо не знали, чого очікувати. Угоду про Брекзит Брюссель і Лондон підписали останньої миті. За тиждень до Нового року. І в той час, як Британія відклала перевірки на 6 місяців, у Євросоюзі заявили, піти на компроміс не можуть, бо безпека здоров'я громадян є. ЄС понад усе. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».